Війна в Україні – це війна в Європі. Зеленський нагадав учасникам Генасамблеї ООН про російську агресію. Запізніли 1 вересня. Школярі Івано-Франківська нарешті сіли за парти. Лише велосипеди, скутери та пішоходи. Як виглядає європейське місто в день без авто? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на фронті обстріли з боку противника не зафіксовано. Попередньої доби збройні формування РФ тричі порушили перемир'я. Окупанти обстрілювали українські укріплення з гранатометів біля Мар'їнки, а поблизу Водяного – зі стрілецької зброї. Минулося без загиблих і поранених, звітують у штабі об'єднаних сил. Поодинокі непрецизні постріли не становили загрози життю та здоров'ю українських захисників, тому наші воїни вогонь у відповідь не відкривали. Крім того, виявлено факт додаткового інженерного обладнання позицій у бік наших підрозділів в напрямку Водяного з тимчасово окупованої Ужівки. Окупація Криму та збройна агресія Росії на Донбасі свідчить про те, що людство не засвоїло уроків Другої світової війни. Про це президент Володимир Зеленський заявив у своєму відеозверненні до учасників 75-ї сесії Генасамблеї ООН. Цьогоріч цей захід відбувається віртуально. У своєму виступі глава держави наголосив, що суспільство має зупинити суперечку та об'єднати зусилля для досягнення прогресу. 75 років тому заснування ООН стало символом того, що людство повинно було засвоїти трагічний урок Другої світової війни. Але окупація Криму та військова російська агресія на Донбасі свідчать про те, що цього уроку не засвоїли. Я хотів би нагадати, що це не лише війна в Україні, це війна в Європі. І це не просто посягання на суверенітет незалежної держави. Це схоже на спробу повернутися до поділу сфер впливу у світі. Попередню добу в Україні 2884 нових інфікувань коронавірусом. Від ускладнень померли 59 пацієнтів, найбільше уражених на Харківщині, Львівщині, Тернопільщині, Одещині та у Києві. Від учора, нагадаємо, у червоній зоні залишається 14 міст та районів і жодного обласного центру. В Івано-Франківську учні напередодні нарешті сіли за парти. Через локдаун у місті літні канікули продовжили на 3 тижні. Тож, яке воно? Запізніли 1 вересня. Жанна Дочак бачила. Вишиванки, пишні банти та квіти. Якщо не зазирати в календар, можна подумати, що Івано-Франківську 1 вересня. За руку з мамою прямує до школи першокласниця Вікторія. Дівчинка уважно розглядає своїх однокласників. Та через маски на обличчях хто їх хто впізнає не одразу. Ти хотіла до школи? Дуже хотіла. Як сьогодні? Які тебе відчуття сьогодні? Суперські. Не менше радіє відновленню повноцінної роботи школи і мати школярки. Каже, дистанційне навчання, яким би якісним воно не було, ніколи не замінить живого спілкування з вчителями, особливо для першачків. За здоров'я своєї доньки, звісно, хвилюється. Та все ж, відправляти чи ні до школи навіть не вагалася. Я не боюся дитину пускати. Дитина має вчитися в колективі, має спілкуватися з дітьми. Те, що домашня ізоляція – не вихід, впевнена й пані Ліля. Каже, підхопити коронавірус можна і поза межами школи. Головне – дотримуватись правил гігієни. Ми маємо антисептик, повертаємося. От антисептик, дуже файний, стильний. Маємо масочки, 2, які закриті на зіп-пакет. Ну, в принципі, вона знає, як правильно цим користуватися, тому що користувалася перед цим на підготовці до школи. Свято першого дзвоника для своїх першачків організували всі школи Івано-Франківська. Ми дуже чекали цього дня. І вчителі, і дирекція, а діти і батьки, напевно, чекали ще більше. Особливо першокласники. Вони не уявляють, що таке школа. За парти Івано-Франківську сіли 32 тисячі учнів. Попри те, що навчання розпочалося із запізненням, працюватимуть у звичному режимі, каже директор міського департаменту освіти. І почнуть із тестування учнів, аби з'ясувати, як ті засвоїли попередню програму під час дистанційного навчання. В кожному освітньому закладі є певні ізоляційні кімнати. Якщо буде виявлено підозра на захворювання тої чи іншої дитини чи педагога,
педагога. Вони будуть поміщені в ту ізоляційну кімнату, і з ними буде працювати медичний працівник закладу. Якщо ті результати відповідно до тестувань підтверджаться, що захворіла та чи інша дитина, ну тоді даний клас йде на самоізоляцію на 14 днів. Сьогодні на Прикарпатті через коронавірус на самоізоляції в різних районах області перебувають 83 класи з 7 шкіл. Загалом інфекцію підхопили 20 учнів і майже 40 вчителів. Жанна Дучек, Зноя Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для народного депутата Олександра Юрченка. Його заарештували на 2 місяці з правом застави понад 3 мільйони гривень. Нардепу інкримінують корупцію. За даними слідства, він домовився із бізнесменом за 200 тисяч доларів внести певні поправки у законопроєкт про переробку відходів. І перший транш у 13 тисяч доларів нібито отримав. Колишній слуга народу Юрченко у суді заявив, грошей не брав, не просив і до злочину непричетний. На Київщині схопили групу викрадачів авто, на рахунку яких понад 20 грабунків по всій країні. Спеціалізувалися крадії на автомобілях марок Hyundai, Mercedes та Kia Volkswagen. Власникам пропонували повернути транспорт за винагороду. У разі відмови продавали на запчастини. Під час трусу у зловмисників вилучили машини, які перебувають у розшуку. Наразі затримали організатора та 4 спільників. Їм загрожують до 12 років за ґратами. У холодильнику ховали гроші топ-чиновники «Укрзалізниці». Саме там СБУ виявили частину коштів під час обшуків. За даними оперативників, посадовці за допомогою підконтрольної фірми прокладки вивели у тінь 4 мільйони державних гривень. У Києві та Одесі правоохоронці знайшли понад 1 мільйон гривень, оригінали печаток, чорну бухгалтерію та листування фігурантів корупційної схеми. Битва за врожай зі зброєю у руках. На Черкащині поліція затримала рейдерів, які вночі Силоміць хотіли обчистити чуже поле. Їх зупинили, щоправда, без стрілянини не минулося. Як усе було, дізнавалися наші кореспонденти. Група кремезних чоловіків, зброя і комбайни. Так на Черкащині стартував збір врожаю кукурудзи. Це відео зняли в суботу ввечері жителі села Калинівка, коли велике агропідприємство приїхало збирати врожай місцевого фермера. Самотужки завадити грабунку люди не змогли, тому викликали поліцію. Стріляли там, оружие було багато, було і бойове, і нарізне. Попадання 2 травматичного оружия. Фермер Денис Жукович на своїй машині показує наслідки того вечора. Чоловік і досі не може збагнути, чому велике агропідприємство вирішило спокуситись на його небагатий врожай. Свої дії рейдери мотивували начебто договором оренди на це поле. Та Денис показує підписаний між ним та цими аграріями документ про обмін прав користування цією ділянкою. Навзаєм за неї підприємству фермер віддав рівноцінну землю. Оформлено в 2018 году, 07 листопада. Термін дії припиняється шляхом його резервування за взаємною згодою сторін рішенням суду. Агрорейдери скосили понад 20% збіжжя. Те, що ми зараз бачимо, ось ця ділянка, це приблизно гектарів 8 до 10. І туди чуть-чуть далі, там теж є такі прокоси, там теж таких дві ділянки. Я думаю, що від 20 до 30 гектарів вони змолотили. Власник оскандаленого агропідприємства за сумісництвом – депутат Городищенської райради Павло Голуб. Його поліція затримала того ж вечора, але не арештувала. Щоправда, зустрітися з нами чоловік не зміг, а от телефоном пояснив, що збирав хоч і чужий врожай, але на своєму полі, бо вважає договір обміну правом користування вже недійсним. Засіяли кукурузу на своєму полі, а ми засіяли пшеницю і засіяли раз на його полі, на його кусках. На ділянці своєї він обирати буде наш урожай, який засіяний нами. Збирати чужий врожай фермеру цього року не доведеться. Озимина, яка засіяна аграріями, ще навіть не зійшла. Чия правда, розбиратиметься поліція. Зараз слідчими відкрити кримінальне провадження. Їхня техніка, а саме комбайни, вантажні автомобілі вилучені, перебувають під наглядом поліції під охороною. Разом із технікою під охороною поліції перебуває і незібраний врожай, тож змолотити його власник до кінця слідства та рішення суду не зможе. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, телеканал «Інтер», Черкаська область.
15-річний Сергій Кондратський з Хмельниччини бореться з тяжкою хворобою у хлопчика саркома Юінга. Його погодилася прийняти клініка в Ізраїлі, проте на лікування необхідна захмарна сума, якої в родини немає. Це почалося, як завжди, несподівано минулого літа. На прогулянці Сергій пошкодив ногу, відчув сильний біль. Наклали гіпс, ніби стало легше. Проте через деякий час біль посилився і нога набрякла. Лікарі пов'язали це із хворобами росту, але хлопцеві тільки гіршало. Ліки не допомагали. Повезли в лікарню. Ну, казали, що гематома, вони самі ще не знали, що це таке. А потім мама, учасниця АТО і бойових дій, вона наполягла на тому, щоб зробили УЗД. Молодий фахівець у нас підозрив зразу саркому Юінга. У Києві, куди хлопчика терміново відвезли на додаткові обстеження, діагноз підтвердили, але лікування не почали. Батьки взялися терміново шукати клініку за кордоном. Карантин додав труднощів, та зрештою ізраїльська лікарня Іхілов погодилася прийняти Сергія. Ми прийняли рішення о срочному приїзді дитини в Ізраїль без того, що дитина буде проходити карантин. По приезду ребенка начали обследовать, и, к сожалению, этот диагноз подтвердился. Это саркома Юинга. Діагноз складний. Один з найагресивніших видів пухлин. Лікування важке і тривале. Через патологічний перелом злоякісне утворення буквально роз'їло кістку. Попереду складна операція. Наразі хлопчик пересувається на милицях, проте лікарі кажуть, такий вид раку при всій його небезпеці все ж таки піддається терапії. Тож у 15 років підліткові доведеться пройти складний шлях до одужання. Лічення дуже тяжело, тому що як коли хімію капають, ну і теж не йти багато. Невозможно сидіти, хочеться вдома. Потрапити додому Сергій зможе щонайменше через рік, а зараз на лікування необхідна величезна сума – 400 тисяч доларів, яких у родини просто немає. Його мама, учасниця бойових дій, торік була у зоні операції об'єднаних сил на Донбасі, хотіла продовжити контракт, але через хворобу сина не змогла. Нам допомагає всій світ присилає йому кошти, аби Сережа наш був здоровий і щасливий. Шанси одужати в Сергія є, потрібна лише допомога небайдужих українців. Антон Готліб, Сергій Ослендер, новини, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Сергієві можете і ви, реквізити його рідних зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті, подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Вашингтон може запровадити санкції проти Москви через замах на російського опозиціонера Олексія Навального. Щойно зберуть більше доказів. Про це повідомив держсекретар Майк Помпео. У НАТО теж наголошують, застосування хімічної зброї під час замаху на політика вимагає серйозної міжнародної реакції. Нагадаю, Олексія Навального з симптомами отруєння ошпитали 20 серпня. Німецька лабораторія виявила у його організмі нервово-паралітичний токсин групи «Новічок». Кремль свою причетність до нападу на опозиціонера заперечує. Сполучені Штати ініціювали повернення санкцій ООН проти Ірану. Про це йдеться у заяві Дональда Трампа. Мета обмежень – завадити Тегерану розробляти ядерну зброю. Водночас в ООН указ розкритикували, адже Рада безпеки рішення про поновлення санкцій не ухвалювала. А у Вашингтона повноважень одноосібно це зробити немає. Також США запровадили ще й власні додаткові заборони щодо кількох осіб і компаній, пов'язаних з ядерною програмою Ірану, і навіть тих, хто постачає Україну неядерну зброю. У світі заражених коронавірусом побільшало до майже 31,5 мільйона. Загальна кількість смертей сягнула 970 тисяч. Такі дані наводить ВООЗ. Найскладніша епідемситуація у Північній і Південній Америці. На ці континенти припадає половина від усіх хворих. Погіршується ситуація і в Європі.
У Великій Британії посилюють карантинні обмеження. З 24 вересня всі ресторани та паби працюватимуть до 10 вечора. Уряд також розглядає можливість запровадження суворіших заходів. Тоді всі заклади харчування повністю закриють. В Україні зростає число інфікованих коронавірусом від 3,5 до 4 тисяч нових заражень щодня. Якщо ковід і надалі поширюватиметься з такою швидкістю, то показники захворюваності можуть сягнути 50 тисяч за добу, застерігають експерти. Влада Мадрида попросила уряд спорядити армію на боротьбу з коронавірусом. Військові стежитимуть за дотриманням карантину і допомагатимуть медикам робити тести. У 37 районах і передмісті запровадили локдаун. Жителям заборонили виїжджати за межі своїх районів лише на роботу, навчання чи до лікаря. Не дозволяють також відвідувати парки та збиратися більше, ніж у 6. Усе тому, що на столичний регіон припадає третина всіх інфікувань у країні. Загалом в Іспанії приріст хворих посилився понад 4 тисячі випадків на добу. Країна найбільш уражена у Західній Європі. Ми надамо допомогу Мадриду. Це додаткові засоби відстежування, дезінфекції, логістика, зміцнення потенціалу лікарень, юридична підтримка, правові ресурси, якщо необхідно, сили поліції. А також усе, що Мадрид вважатиме за потрібне, аби змінити криву захворюваності. Це мета центральної та місцевої влади. Еквадор засипає попелом від вулкану Сангай. Чергове виверження почалося кілька днів тому. Хмари попелу здіймаються в повітря, заважають дихати, ускладнюють рух транспорту, знищують врожай на полях і в садах. Вулкан Сангай – один з найактивніших у країні, однак досі він не надто дошкуляв еквадорцям через віддалене розташування. Натомість нинішнє виверження стало рекордним за обсягом викинутого попелу. У Брюсселі організували день без машин. Усі дороги міста традиційно зарезервовані для велосипедистів, власників самокатів, моноколес, роликів чи просто пішоходів. Олена Абромович вчергове спостерігала, як місцеві справляються без авто та влаштовують цього дня свято. Ру де ла Луа – одна з найширших трас Брюсселя у серці Єврокварталу. Саме тут, в день без машин, найбільше велосипедистів. І розігнатися можна для тих, хто любить швидкість, і з дітьми прокататися вдосталь простору. Їздити на авто в цей день можна лише тим, хто має вагому причину і отримав від поліції спеціальний дозвіл. Для решти містян – нагода повеселитися. Ми збираємось компанією, щоб покататись усім разом. Намагаємось робити це щороку. Але було б чудово, якби можна було так щотижня чи щонайменше щомісяця. Щоб кожна неділя – неділя без машин. З'їжджається на це свято мобільності до Брюсселя із сусідніх містечок та сіл. Організовують його уже майже 20 років поспіль, наприкінці вересня. Для багатьох це традиція з дитинства. Немає машин, і ми можемо їздити в центрі міста, бо я обожнюю їздити на велосипеді, а ще можу покатати свою улюблену іграшку. Часто на велопрогулянку беруть її домашніх улюбленців. Їй дуже подобається, бо вона обожнює спостерігати за людьми навколо, весь час щось роздивляється, та й з вітерцем прокататися приємно. Із автівок на дорогах можна побачити хіба громадський транспорт, який, до речі, у цей день безкоштовний. А також таксі, поліцію чи швидку допомогу. Для всіх, окрім медиків, діє обмеження швидкості 30 кілометрів за годину. Такі ліміти, до речі, уже за півроку будуть постійним правилом на 80% доріг міста. Так, влада Брюсселя хоче пересадити якомога більше автомобілістів на велосипед. І коронавірус певною мірою у цьому допоміг. Я пенсіонерка, і після початку локдауну ми з чоловіком стали їздити на велосипедах майже щодня. Вже виробила собі звичку. За час локдауну у місті встигли побудувати 40 кілометрів додаткових велодоріжок. І щоб ними користувалися якомога більше людей, саме в день без машин бельгійцям нагадують про насолоду від їзди на велосипеді. Коронавірус
Мороз, звісно, вніс свої корективи в організацію свята. Якщо ще рік тому половину дороги тут займали столи, де охочих пригощали чаєм та пиріжками, а трохи далі був пункт безкоштовного ремонту велосипедів, то тепер головна принада дня без машин – це відсутність автівок на дорогах. Скасувати концерти та різні ярмарки довелося через карантин. Хоча місцями молодь таки організувала на вільних дорогах спонтанні розваги. Як от, наприклад, змагання скейтерів за рогом від Європарламенту. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 2,5 сотні китів застрягли на мілині біля узбережжя австралійського острова Тасманія. Щонайменше 25 особин загинули. Це ссавці виду гринда або ж чорні дельфіни. Подекуди вони сягають 7 метрів завдовжки і важать майже 3 тони. Зграя китів запливають у небезпечну зону і застрягають на мілководді, коли втрачають орієнтацію. Австралійські зоологи вже прибули до Тасманії і планують масштабну рятувальну операцію. Швидкість танення криги в Арктиці на початку вересня сягнула абсолютного рекорду через аномальну спеку у Сибіру. Загалом, за підрахунками вчених, площа льодового покриву довкола Північного полюсу цьогоріч скоротилася до менш ніж 4 мільйонів квадратних метрів. Вже вдруге за останні 40 років. Це суттєво посилює проблему глобального потепління, адже темноокеанська вода не відбиває сонячну радіацію, як це роблять білі крижані поля. Біологи з Тайваню збирають рідкісні тропічні рослини, щоб уберегти їх від зникнення. Для цього по кілька тижнів живуть у джунглях у пошуках унікальних видів. Про нелегку, але важливу роботу науковців. Далі в сюжеті. Свою професію Хун Сі Чен називає «мисливець за рослинами». Біологією він захоплювався ще змаличку. Нині присвятив життя збереженню унікальних природних багатств. Чоловік подорожує островами в Східно-Китайському морі і прочісує місцеві тропічні ліси в пошуках рідкісних видів рослин. Не кожен може потрапити до місць, куди маю змогу дістатися я. Тижнями жити в лісі, в горах і не заблукати при цьому. По деревах я, до слова, теж добре лажу. Хун Сі Чен з корінням викопує квіти й трави. Відбирає ті, що трапляються лише в Тайвані. Зібрані зразки везе до Центру охорони та збереження рослин. Усі особливості і корисні властивості ендеміків там ретельно документують. Чимало рослин, які ми збираємо, під загрозою зникнення. Лише завдяки ґрунтовним науковим дослідженням люди зможуть усвідомити, наскільки ці види важливі для екосистеми. Далі рослини пересаджують у горщики і залишають у місцевій оранжереї. Якби ми мали вдосталь грошей і якби влада сприяла цьому, звичайно, ми б намагалися охороняти рослини безпосередньо в їхньому природньому середовищі. Але зараз там надто багато небезпек, переважно через активне втручання людини, вирубування лісів та забруднення повітря. У центрі вже назбиралося 33 тисячі рідкісних видів. Мета – 40 тисяч. Це дозволить установі стати найбільшим на планеті банком тропічних рослин. Та головне для біологів – встигнути знайти унікальні експонати, доки вони ще не зникли остаточно. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». На Волині влаштували барвисте свято осені. Для фесту висадили 30 тисяч лілій. Додали ще плантації хризантем, гладіолусів та майорів. Кольорову красу вже бачили наші кореспонденти. Оце ми можемо бачити сорт Red Desire. Це теж оте гібрид червоний. Ось тут у нас ще не розцвіла теж махрова лілія. З екзотичними назвами, чудернацьких форм та різноманітних кольорів. Між Луцьком та Коволом розквітло найбільше в Україні поле лілій. Є й екзотичні сорти. Оце, зокрема, ми бачимо представник махрових лілій, сорт White Yes. От вона має від 3 до 5 рядів пелюсток. Щоб влаштувати квітковий фест восени, ще на початку літа висадили 30 тисяч цибулин лілій. Лілію можна вирощувати, в принципі, від весни до пізньої осені, будь-який період. Все залежить від того, коли ви її висадите. Її вегетаційний період там коливається від, ну, в залежності від сортів, коливається від 60 до 130 днів. Свято лілій для відвідувачів цьогоріч влаштували вперше. Його організатори – місцеві фермери, які професійно займаються квітами. Таку ідею запозичили в Нідерландах. Звідти привозять нові колекції. Наші гості часто питають, давайте ще, давайте, бо таких
квіткових фільсфестивалів, ну, десь не вистачає, бо в нас дуже багато любителів квітів. Навесні саме тут цвіли мільйони тюльпанів, а тепер милують око осінні квіти. Поруч із ліліями висадили хризантеми, майори, айстери, гладіолуси. Вони вкрили понад 3 гектари поля. Приїхали, щоб подивитися на цю красу. Кожного року приїжджаємо, дуже гарно. Павло, Тетяна та їхній син уже зробили десятки фото. Такого різноманітного поєднання квітів і кольорів, кажуть, ще не зустрічали. Були тут, коли цвіли тюльпани, і ось цього року перший раз, як ми прочитали, будуть висаджені лілії і висаджені хризантеми. Ну, приїхали подивитися. Осінній фестиваль квітів охрестили Ліліландією. Для відвідувачів барвисте поле відкрили лише на кілька днів. Згодом квіти зріжуть, а їхні цибулини викопають, щоб заморозити і навесні знову висадити. Наступного року організатори обіцяють влаштувати ще й лавандовий фест. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Волинська область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться, вже 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.